Корупція в Україні є загрозою для подальшої військової допомоги Україні. Про це пише видання «Політико». Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати важливу статтю, яка вчора з'явилася в виданні «Політико». Мова йде про публікацію на основі спілкування з певним чиновником, публікацію такої конфіденційної, але не таємної інструкції, яка стосується України, стосується бачення Держдепом США реформ, які відбуваються в Україні і так далі. І, власне, ця стаття, вона має декілька достатньо цікавих аспектів. І перший аспект, на якому всі, очевидно, зупиняються, те, що корупція в Україні лякає всіх американських чиновників, лякає Білий Дім. І Білий Дім хоче з нею боротися. І, власне, що ця корупція є загрозою. Загрозою для того, що буде зменшена або навіть коли-небудь припинена допомога Україні. Нібито, так це можна між рядками прочитати. Такі акценти там дійсно є. І дійсно на боротьбі з корупцією, і не просто так, нам постійно натякають наші західні партнери. В тому числі і надаючи допомогу. Ну, в принципі, не натякають насправді, а прямим текстом говорять. Ну, тому що не треба вважати, що всі люди ідіоти, всі люди зазомбовані 95-м кварталом. В світі багато хто, я підозрюю, 95-й квартал не дивиться, а розслідування про яйця по 17 гривень, там, про закупівлю диспалива для армії, олії, курток і так далі, на яких кралися мільярди гривень. Ну, я думаю, що ці розслідування бачили багато хто. Плюс московська пропаганда на Заході, особливо серед національних і консервативних кіл, працює дуже активно, дуже агресивно впродовж десятиліть. І очевидно, що з початком повномасштабної війни вона ще більше активізувалася. Тому дійсно ми можемо констатувати, що ця стаття, крім того, що вона має в собі відомості про те, що корупція становить загрозу для подальшої допомоги, ця стаття є ще одним сигналом Держдепу, сигналом від Байдена до Зеленського про те, що, чувак, пора вже щось робити, тому що це все, що ти ходиш з протягнутою рукою, а в себе взагалі порядку не наводиш, це все вже нікого не влаштовує. І це, напевно, позитивний сигнал. Але я не просто так сказав, що прив'язка саме до Байдена, а якщо точніше, до демократів. За спинами демократів стоять глобалісти. І в цій статті є декілька ще таких цікавих моментів. Моментів достатньо неоднозначних. До прикладу, про плани реформування всіх структур, енергосектору там і так далі. Боротьба з олігархами – це добре. Але те, що нам пропонується інколи під виглядом реформ, це насправді не реформа. Створення тих наглядових рад, які зараз створюються, це дійсно реформа. А чи передбачається в рамках тих реформ облік і аудит нашого національного багатства? Чому я акцентую увагу на таких деталях? Тому що ми величезною кров'ю, страшною ціною зараз вириваємося зі статусу колонії Москви. І вириваємося ми, напевно, не для того, щоб стати колонією когось іншого. Це потрібно розуміти. Але, знову ж таки, для того, щоб Україна була суверенною державою, ми повинні стати суб'єктом політики. А поки що ми є об'єктом, і поки при владі знаходяться такі, як Зеленський, як компанія, це все є достатньо неможливо. Ще один акцент зі статті, який потрібно було би виділити. Вона написана демократами і на замовлення демократів. Вона нам показує, знову ж таки, викривлену картинку про надання допомоги для України, що от добрі демократи хочуть надавати, злі республіканці не хочуть надавати. А в нас в Україні настільки викривлене інформаційне сприйняття того, що насправді відбувається на Заході. Чому? Автор закону про ленд-ліз і його ініціатор – республіканець. Чотири сенатори-республіканці зверталися до Байдена неодноразово про те, що нам надавали терміново далекобійні ракети. І ще багато-багато інших, насправді, ініціатив було. Закон про ленд-ліз, проголосований обома партіями, тобто ми мали двохпартійну підтримку, але він не запрацював. Не запрацював через демократів, через адміністрацію Байдена навіть, а не демократів, якщо бути точним. Тому що президент отримав повноваження, але він ними не скористався. І якраз от два дні тому ленд-ліз остаточно помер, тому що він був
дійсний до кінця 2023 фінансового року, тобто до 30 вересня 2023 року. І цей момент нам треба розуміти. Чому і в якому контексті нам треба розуміти? Нам, знаходячись в тому стані, в якому ми знаходимося, нам не можна скочуватися до однопартійності. До того, щоб ми лягали, там, грубо кажучи, як влада, там, чи під демократів-глобалістів, чи під республіканців. Нам потрібна підтримка обох партій. В той час, як в нас в інформаційному полі відбувається абсолютно викривлена картинка з республіканців, які для нас насправді є більш природними союзниками, нам малюють ледь не чортів. Це є велике викривлення реальності, і знову ж таки, те, що я кажу, воно не перекреслює якихось там дурних фраз, там, які можуть сказати певні кандидати в президенти. Республіканці не вичерпуються, власне, тими кандидатами в президенти. І знову ж таки, навіть якщо ми говоримо про конкретні фрази, то не вірте на слово нашим ЗМІ. Зайдіть в Google і прочитайте. Прочитайте, як воно звучало дослівно. Тому що дуже часто акценти настільки свідомо викривлюють. Ну, знову ж таки, а хто викривлює? ЗМІ, які впродовж тривалого часу сидять на грантовому фінансуванні. Це все дуже важливо усвідомлювати. І вже на завершення сьогоднішнього відео, яке я хочу зробити таким свідомо коротким, тому що можна було б ще багато деталей сказати, я б сказав, що оця стаття в Політіко – це лише один з моментів. Чому? Тому що насправді зараз вже можна сказати по загальній архітектурі, по загальній мозаїці, що почали шукати якісь альтернативні варіанти. І навіть якесь там спілкування в Штатах там, з Ющенком, там, чи з Яценюком, чи ще з кимось, чи, можливо, те спілкування, яке ми, про яке ми поки що не знаємо, яке ще не стало публічним і так далі. Це все вказує на те, що є розуміння, в тому числі в західних партнерів, причому в усіх, що наша влада, м'яко кажучи, не робить то те, що було би зобов'язана робити, але якийсь сценарій виходу з теперішньої ситуації під час повномасштабної війни, коли продовжують тривати бойові дії, це велике питання. Це дуже велике питання. І навіть вибори в даному випадку далеко не факт, що здатні вирішити цю проблему. Чому? Тому що банально, якщо зараз найвищий рівень довіри до ЗСУ, то як провести вибори в такий спосіб, щоб воїни Збройних сил України могли приймати участь? Приймати участь – це не просто проголосувати, а бути обраними. В першу чергу, напевно, це набагато важливіше. І це далеко не все, що можна було би сказати, але я думаю, що в цьому місці я зупинюсь, тому що найближчими, навіть не місяцями, а днями і тижнями, я думаю, що в нас буде багато доповнень до даної ситуації. Проте, однозначно, ця стаття на Політіку – це дуже чіткий сигнал, в першу чергу, Зеленському і в тому числі українському суспільству. Пора вже щось робити. Знову ж таки, коли ми говоримо про українців, то пора вже усвідомити, що без перемоги над внутрішнім ворогом, перемоги над зовнішнім ворогом не буде. А 1 січня 2024 року розпочинається час X, тому що до розпродажу української землі і надр офіційно допускаються іноземці і корпорації. Вони і зараз вже володіють за завуальованими схемами, за сірими схемами. А з 1 січня, хоч це і антиконституційно, але закон – це зелена наволоч в співпраці з порошенківцями і пінчуківським голосом, прийняла. А насправді загрози від втрати землі і надр для українців в середньостроковій перспективі не менш страшні, ніж від московських танків. Це треба усвідомлювати, і нам треба готуватися до боротьби в різних формах боротьби. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.